Ось так, впевнено, змучені, але незламні українки поверталися з російського полону. Їх 108. І вони усміхаються, мабуть, уперше за останні місяці. Вони повертаються додому зі словами, за які росіяни могли би вбити. На місці дівчат зустрічають із квітами. З автобусів вони виходять загорнуті у національні прапори. А коли ступають на рідну землю, емоції беруть гору. Відома. Повернення. Емоції, звичайно, прекрасні. Ми дуже щасливі. І надіємося, що всі скоро будуть вдома. Ми дуже чекаємо, бо наших там дуже багато. Ми надіємося, їм дуже тяжко. Їм важко. І те, наскільки там важко, не передати жодними словами. Коли дівчата починають розповідати про полон, усмішка одразу згасає. У кожної із них своя історія, історія боротьби та болю. Нікому не потрібен. Над нами знущалися, нас били. Вони не люди. Вони просто не люди. Жінок били. І найбільше били жінки. Їх жінки нас били. Їх наглядачі, да, оце? Так, так, їх наглядачі нас били. А якісь причини шукали? Чи... Ні. Не потрібні були причини. Тиснули її психологічно. Нам постійно говорять, що про нас всі забули, що ми нікому не потрібні, але ми ніколи не вірили. Ми завжди вірили, що... Ми вірили в Україну. Як? Саме віра в Україну додавала сил триматися. Сніжана була в полоні 5 місяців, потрапила туди з Азовсталі. А зараз каже, як і інші дівчата, до останнього не знала, що нарешті їде додому. Ми вдома, якщо чесно, навіть не віриться до кінця, що ми нарешті в Україні, що полон закінчився. Взагалі просто перші враження, ну, хотілося падати на коліна та цілувати рідну землю. Це 108 врятованих життів, це... військові, але також і цивільні, частина були засуджені і утримувались незаконно окупантами ще до повномасштабного вторгнення 24 лютого. Серед звільнених є й медик Вікторія. Її історію ми розповідали у травні. Тоді вона сколихнула весь світ. Жінка з 4-річною донькою Алісою була на Азовсталі. Під час евакуації окупанти затримали Вікторію у фільтраційному таборі. І тоді жінка наважилася на відчайдушний крок. Віддала доньку абсолютно чужим людям в автобусі. З єдиним проханням врятувати. Відтоді вона своєї Аліси не бачила. Вікторія провела у полоні майже 6 місяців. Окупант наказували їй, щоб вона повернула дитину і змусили записати пропагандистське відео. Мені сказали, ти ж розумієш, що відмовитися від коментарів ти не можеш. Спрашували, що ми будемо робити з дитиною, повертати її. Говорю, ні, звісно, тому що я розуміла, що далі мене будуть питати дитину. Мені звісно, що би їй могли зробити, щоб витягнути з мене інформацію якусь. Вікторію тримали у різних місцях і в Оленівці. Майже увесь час вона жила у невідомості і не знала, що після евакуації її Алісу забрали родичі. О том, что ребенок добрался до Запорожья, я знала. Дальше ее дальнейшую судьбу я узнала только 4 октября. Все это время я не знала ни где ребенок, ни что с ней, ничего не знала. Я уеду к дочке. Я очень хочу увидеть дочку. Крім таких бажаних та омріяних зустрічей з рідними, на звільнених жінок чекає реабілітація та відновлення. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».